Згідно з розпорядженням Кабінету міністрів України, Одеська область перейшла в режим підвищеної готовності. Режим вводиться для поліпшення взаємодії органів влади та негайного реагування на надзвичайні ситуації. Для цього були створені 34 мобільні групи, з яких 30 по населених пунктах області, а 4 районного значення. Помимо этого, также вошли службы, специализированные аварийные службы тепла, вода, газа, электроснабжения. Были также в состав этих групп входят автомобили медицины катастроф. Режим підвищеної готовності не означає, що області прямо зараз загрожують бойові дії. Усі заходи попереджувальні, пояснюють спеціалісти.